Вітання, шановні українки та українці. Я щиро здоровлю всіх, хто ці весняної днини традиційно доєднався до інтернет-конференції «Наурок». Традиційно тільки актуальна тематика, тільки актуальні питання, які потребують вирішення, обговорення, висвітлення. Знову ж таки, традиційно вітаю вас із святом. От, з чистим четвергом наші помисли будуть чистими, як і сьогоднішнє небо у Полтаві. Традиційно буду дивитися праворуч, бо там знаходиться ще один монітор, який буде послуговувати мені якби своїм мірилом того, що все гаразд, що я даю відповіді на ваші питання. Вітаюся з вами. Ну і традиційно я дякую всім, хто доєднується і відразу пише, що він є асистентом вчителя. Звідкіль, будь ласка, також дуже прошу, щоб ви відрелаксували і написали. З якого міста, яку посаду обіймаєте, чим саме займаєтеся і чому саме наш інтенсив інклюзивна освіта вам цікава в контексті, можливо, не тільки підвищення компетентності і фахової майстерності, а можливо, ви саме та людина, яка в своїй територіальній громаді змінює, надихає і турує той шлях в розбудові інклюзивної освіти територіальної громади. Так, дякую, дякую. Так, пані Наталі, значить, все вдалося. Вікторе, дякую. Знову радий вас вітати. Дуже приємно і символічно чекав на ваші вітання із Хмельниччини. Нещодавно повернувся звідтіль. Як завжди, приємна атмосфера, приємне тепле місце. Все гаразд. Так, дякую. Отже, техніка не підводить спікера. Так, зображення все гаразд. Так, всім вітання з Запоріжжя. Обнімаємо також своєму вітальничку, Охтирка. Так, пані Людмила, реєстрацію поки що не бачимо. Зараз з вами адміністратор зв'яжеться і все буде гаразд, тобто поточниць інформацію з приводу реєстрації. Ну що, мої хороші, будемо. Як то каже Григорій Сковорода, з усіх втрата часу найтяжча. Сьогодні наша тематика це реорієнтація інклюзивної освіти громади, безпека, стійкість і перспективи. Будемо з вами розмірковувати, що робитимемо ми зараз, як мусимо працювати, які аспекти потрібно покращити, які перспективи нас на літньо-оздоровчий період. Ну і власне, хто добре запалився, той добре почав, а добре почати, то наполовину завершити. Звати мене Сергій Зайцев, як завжди, радий ділитися досвідом своїм, директор інклюзивно-ресурсного центру. Працюємо і продовжуємо працювати з дітьми з особливими освітніми потребами. Ну і реорієнтувати не тільки інклюзивну освіту громади, ну але й власне все, що пов'язано із освітою громади, області і України в цілому. Сьогодні, ну, для себе взяв слова Віктора Лафранка. Людина здатна змінювати світ на краще, якщо це можливо, і змінювати на краще себе, якщо це необхідно. Мені здається, що зараз, можливо, високопарно говоримо, але констатуємо факт, що наразі ми мусимо також з вами змінюватися, можливо, навіть і щогодини для того, аби побачити можливості, використати ці можливості, побачити перспективи, скористатися ними. Ну і власне, ми прекрасно розуміємо, що в тих умовах постійних загроз життю, здоров'ю, безпеці нашій дітям з особливими освітніми потребами вкрай важливо розумітися, як створити колективний захист, як реорієнтувати, знову ж таки, повторюся, освіту так, щоб всі учасники освітнього простору, освітнього середовища почувалися компактно. На сьогодні маємо три питання, які мусимо розглянути: це громада та інклюзивне середовище, культура, політика, практика, формула безпеки для осіб з особливими освітніми потребами, яка вона, ну і власне стійкість надавачів освітніх послуг. Особам з особливими освітніми потребами будемо говорити про нас з вами, колеги. Я сподіваюся, що не тільки колеги, але й батьки, законні представники осіб з особливими освітніми потребами доєднуються потихеньку до нашого інтенсиву. Дуже багато цікавого буде. Ну і власне, тримайте руку на пульсі і всім гарного, вдалого. Ну, не тільки колегам виступу, але й вдалої конференції. Отже,
В контексті реорієнтації освіти громади, інклюзивної освіти громади, ми будемо говорити про такі поняття, як безпека, стійкість і перспективи. І з вашого дозволу, ну, відразу так, щоб розумілися. Про паралелі, ми говорили про ці з вами паралелі, що десь оці аспекти свої я буду проговорювати так на прикладі інклюзивно-ресурсного центру, як це воно працює, як воно показує свою позитивну динаміку в контексті конкретних прикладів, а не тільки говорити, що потрібно це змінювати. Тобто є певний крок, і моє бачення, і розуміння того, як це може працювати в контексті завтрашнього дня, майбутнього і на перспективу. Тому ось оці всі паралельності. Це все на прикладі інклюзивно-ресурсного центру. Для нас важливо нотабене. Я реорієнтацію вже, мабуть, разів 5 продублював і сказав, що це воно таке? Це виключно пошук нових орієнтирів в умовах війни. На що потрібно звертати увагу, що дасть нам можливість і новий поштовх забезпечити безперебійне навчання осіб з особливими освітніми потребами, подолати освітні труднощі в осіб з особливими освітніми потребами. Вибудувати індивідуальний маршрут і не тільки тепер дитини, особи, але й говоритимемо і про педагогічний персонал, про який так часто забувається. Тобто ми говоримо про стресостійкість, самоефективність педагогічної еліти нашої і територіальної громади і, звичайно, України в цілому. Безпека для осіб з особливими освітніми потребами. Тут, власне, така цікава формула, як забезпечити цю безпеку. Так, нині умовах. Безпечне середовище плюс безпечний дорослий – це дитина у безпеці. Будемо говорити і про безпечне середовище, і про безпечного дорослого, який він є, власне, і як його розвинути, того безпечного дорослого до рівня безпеки. Так, вітання, так, дякую вам всім, хороші мої, гарного дня. Як завжди, північ, південь, захід, схід, як завжди, на урок об'єднує в педагогічну еліту. Еліта – це ті, які живуть для інших, а не за рахунок інших. Тобто нас з вами, колеги, під знаменом знань. Ну і, власне, стійкість, вміння проходити крізь життєві випробування, зберігаючи, відновлюючи і плекаючи. Чи при цьому психічне здоров'я, особистісну цілісність та соціальні зв'язки. Знову ж таки, ми мусимо говорити, що тільки той педагог, який може комфортно почуватися в умовах мінливості, в умовах загроз, в умовах цієї стресових тих ситуацій, так, може, хто подолає і розвине в собі резилієнтність, може досягти успіху не тільки для себе, але й викликати і зробити щасливими, успішними наших здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Отже, говоримо з вами про громаду та інклюзивне середовище. Чому постає це питання і чому я, власне, взяв для себе цю тематику? Зараз пліч-о-пліч спілкуємося з друзями, з колегами, які раз-пораз підіймають питання в контексті громади і поняття інклюзії. Тобто, поки що, на жаль, ми не стовідсотково розуміємо, що таке інклюзивне середовище. Ми говоримо зараз про толерантність і нормальне, адекватне ставлення до тої багатоманітності, яка з'являється у нас в територіальній громаді. Пов'язано це, звичайно, з війною, пов'язано з тим, що наші захисники і захисниці повертаються також із зраненим тілом, зраненою душею, їм також потрібно допомагати, і ми мусимо розумітися, куди і як рухатися в контексті створення безбар'єрного універсального середовища, яке буде комфортне для всіх. Отже, тут ми визначаємо, і на прикладі інклюзивно-ресурсного центру, звісно, ми говоримо з вами про культуру, політику і практику. Нам потрібно створити таке середовище, яке буде, знову ж таки, комфортне буде для абсолютно всіх. І не вішаючи певних ярликів, чи не говорячи про інклюзію виключно в закладі освіти. Ще раз наголошую, що це в тому числі і ті люди, які будуть проживати в громаді, але користуватимуться послугами освітніх закладів освіти. І це також батьки, законні представники, як створити комфортні умови в нашій громаді. Отже, культура. Готуємо громаду до розширення багатоманітності, толерантного співжиття, проведення різних заходів, які були направлені на створення такого толерантного ставлення і толерантного середовища в
громаді, в закладі освіти в тому числі. На прикладі зараз трішечки пізніше поговорю про тіму, ну і про довідник безбар'єрності. Це ми говоримо про дефініції і правильне вживання, мабуть, лексем, тобто збільшення лексичного запасу наших слів в контексті правильності спілкування з людьми з інвалідністю, з людьми з особливими освітніми потребами, з людьми на кріслах колісних, які мають, власне, ну, якщо ми говоримо про категорії особливих освітніх потреб, не затримку психічного розвитку чи порушення інтелекту, а мають інтелектуальні освітні труднощі, функціональні освітні труднощі, соціоадаптаційні освітні труднощі, чи слабочуючі, чи не чуючі, а не глухий, сліпий. Так? Тобто ці дефініції, вони також важливі для нас в контексті правильності спілкування і толерантного ставлення. Про це трішечки глобальніше скажу. Політика. Звичайно, що це є тільки комплексна система роботи, починаючи з адміністрації закладу освіти, командою супроводу, психолого-педагогічного супроводу тощо. Залучення громадськості, громадських організацій, благодійних фондів тощо. Тут я говорю про те, що ми мусимо не тільки на рівні, власне, внутрішньому закладу освіти, але ми говоримо в межах громади створити системну комплексну роботу по долученню кращих, ну, best of the best, так, кращих представників громади, тобто це заклади освіти, це громадські організації. На прикладі інклюзивно-ресурсного центру ми долучаємо в співпартнери і громадські організації Полтава Даун Синдром, і громадська організація Рівновага. Ми співпрацюємо з Полтавською академією неперервної освіти, з Полтавським університетом економіки і торгівлі. Ми співпрацюємо з благодійними фондами «Безпечне майбутнє» і «Конфіденс». Все це направлено для того, аби всеохопно розумітися, не тільки підсилити матеріально або ж покращити фінансову якусь обладнання для покращити матеріально-технічну базу інклюзивно-ресурсного центру, але й для того, щоб знову ж таки говорити на всіх рівнях від громадських організацій до закладів освіти, від закладів освіти до університетів на різних щаблях, так, і говорити про відкритість до інклюзивного середовища, знову ж таки, ту саму толерантність, все освіченість людей, і знову ж таки, там, де у трьох мало цитат говорю сьогодні щось. Там, де у трьох одна мета, вони землю перетворять на золото, там, де мета різна, вони золото перетворять на порох. Тому тут ми говоримо знову ж таки про системний характер. Практика. Індивідуальний маршрут для всіх долучених до інклюзії. Особа з особливими освітніми потребами, консультант інклюзивно-ресурсного центру, батьки, законні представники, педагоги закладу освіти. Тут ми до цього часу, коли ми послуговуємося виключно законом України про освіту, скажімо так, коли ми чітко розуміємося, що для особи з особливими освітніми потребами, як і, власне, для всіх здобувачів освіти, ми мусимо створити індивідуальний освітній маршрут або ж індивідуальну програму розвитку. Тут ми, знову ж таки, мусимо розробити цілковито зрозумілий для всіх маршрут підвищення стресостійкості, резильєнтності, самоефективності, розробити той маршрут, який буде для батьків зрозумілий, бо батьки мусять стати, я постійно на всіх заходах, і в тому числі під час наших інтернет-конференцій, під час вебінарів, постійно говорю, що батьки є ключовими партнерами у забезпеченні права осіб з особливими освітніми потребами на якісну освіту. Вони допомагають нам зробити те, що ми не зможемо чи не встигаємо, чи під загрозою повітряних тривог не встигаємо коригувати, виправляти і імплементувати його в життя. Тому і для батьків мусимо вибудувати індивідуальний маршрут, наприклад, батьківських клубів чи співучасті їх у нашому житті, не тільки закладу освіти, не тільки інклюзивно-ресурсного центру, але і в цілому надаючи їм можливість співтворити. Ми говоримо про нас з вами, шановні педагоги, про те, що ми також мусимо переосмислити і шукати нові шляхи, тобто реорієнтувати ту саму підвищення фахової
майстерності, де шукати, як підвищувати, як якісно це робити. Ми говоримо про підтримку. Я про це в попередньому вебінарі, в попередньому виступі говорив про підсилення, в тому числі і фінансової, педагогічної еліти. Тобто ми мусимо шукати мотивацію, ми мусимо вірити в те, що ми робимо, і ми мусимо розумітися, що в нинішніх умовах можна помилятися, зрозуміло, що не бажано робити одну і ту ж саму помилку більш ніж один раз, але тим не менше оте саме інклюзивне ставлення, включне, толерантне до нас з вами, що ми також живі люди, і що ми мусимо плекати певні надії, що і громада нас підтримує тоді, коли це потрібно. Тому оці компоненти, на прикладі того ж самого інклюзивно-ресурсного центру, зараз будемо розкривати, більш детально говорити і розширювати ваші знання. Є QR-код покликання, довідник безбар'єрності. Власне, хто не має можливості зараз в прямому ефірі перейти за покликанням, можете ввести його для себе десь або записати, і спокійненько в пошуковій системі ви його знайдете. Це, мабуть, так, не бійтесь заглядати у словник, як то наш корифей славний говорить, там пишний сади не сумне проваля. Так от, ну, ніхто не досконалий. І дуже часто ми робимо похибки і помилки у спілкуванні з людьми з особливими освітніми потребами чи з людьми з інвалідністю. Дуже важливо розставляти дійсно і фемінітиви, і говорити про те саме, так, і крісло колісне, ось, і підвищувати свою людяність, людськість у ставленні до цього. Тобто не знаєте, що робити, зроби перший крок. Так? Тут дуже важливо, сьогодні, можливо, перший крок буде для того, аби зазирнути в той самий довідник безбар'єрності. Повірте мені, і я бачу зараз дуже багато колег із Полтавщини, з якими ми співпрацюємо, сьогодні говорили навіть під час пари пообідні, бачимо, що і от вчителі, пані Наталя, вчитель фізики, тобто ті, хто надають універсальну підтримку особам з особливими освітніми потребами і просто є громадянином і громадянкою, так, із Львівської територіальної громади. Тобто як спілкуватися, як комунікувати, тут можемо знову ж таки почерпнути і розширити свої знання. Також дуже цікавий інструмент, тут вагався довго говорити, не говорити, тому що це таке своє бачення малесеньке, але тим не менше, от наш інклюзивно-ресурсний центр, власне, в контексті батьківського клубу, зараз пропонуємо свої послуги усім без виключення закладам освіти Полтавської міської територіальної громади. Спілкуємося в контексті того ж самого толерантного ставлення до іншості, можливо, не тільки щодо осіб з особливими освітніми потребами, а тому, що я інший. Я от, мабуть, ті, хто, колеги, мене вже давно знають і дивляться не один десяток уже разів на урок, я постійно говорю про те, от в мене є своя особливість, в мене тахілалія. Так, тобто пришвидшений темп мовлення. Це моя інклюзія, тобто це моє включення, і кожному, і кожній, хто хоче зі мною поспілкуватися, мусить миритися і підлаштовуватися так само під мене, тому що от, ну, я от такий. І, на жаль, не завжди вдається стримати, наприклад, ті емоції і за одну хвилину висказати і переказати з 10 речень, де потрібно все ж таки колезі чи колезанці переповісти лише одне чи два. Тому от ми пропонуємо свої послуги, говорячи і розказуючи про те, що ми всі різні, так, на прикладі чудової книги, перекладеної з німецької мови, власне, Тімо, жучок із сімома цяточками, це історія дитяча про жучка, який мав на одну зайву цяточку більше, тобто всі жучки на його галявині, і, власне, в родині мали 6 цяточок, а він був інший, так, і що в цій історії переповідається, що він дуже комплексував з цього приводу, він ховався під ковдру, він часто плакав, він заздрив тим жучкам, яких 6 цяточок. Тобто ми говоримо про нас з вами, про те, що ми всі різні, і що ми мусимо одне одного сприймати з усіма отими бекграундами, якими ми є, так, використовуючи тільки кращі сторони і тільки те, що
є найкраще у нас з вами, так? Тому от історія Тіма, вона не тільки вчить дітей толерантно ставитися до осіб з особливими освітніми потребами в себе в садочку, в себе в школі, але вона вчить і батьків нас, дорослих, і колег, в тому числі, добре ставитися толерантно до такого хлопчика чи дівчинки, який може з'явитися і мати інший зовнішній вигляд, інші компетентності, рухатися на кріслі колісному, але ми прекрасно знаємо, і на прикладі Тімо ми розповідаємо, що у нього є свої мрії, у нього є своя мета, і він обов'язково їх досягне, якщо знайде підтримку і буде вірити в себе, мати зацікавленість і мати волю трансформуватися до своїх мрій. Тому от ми намагаємося своїми прикладами змінювати і реорієнтувати освіту громади нашої територіальної, так, в контексті інклюзивності і доступності. Громада вся мусить послуговуватися і рухатися в цьому напрямку. Отже, інклюзивно-ресурсний центр та безпечне середовище, тут знову ж таки акцент, я говорю про безпеку. Безпека понад усе. Ми прекрасно розуміємо, в якому ми часі знаходимося і які загрози кожен день. І от і колеги з Одещини під'єдналися, Одеса, так, і, то, власне, і Запоріжжя, Львів. Зараз немає умовно безпечної території на нашій ненці, Україні. І тому ми мусимо створити таке середовище, яке було б безпечне не тільки для здобувача освіти, але й для мене як керманича, для моїх колег, які також працюють в таких умовах. Тому що потрібно зробити? Зрозуміло, що ми мусимо створити безпечне приміщення, якісно облаштувати їх для того, аби безперешкодно, ефективно надавати психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, а також реалізувати системний кваліфікований супровід педагогічні та, власне, всі батьківські спільноті громади та регіону. Тобто не тільки ми говоримо зараз в першу чергу про захисне укриття чи територію, про це я буду говорити, але ми зараз говоримо з вами про приміщення, що воно доступне, доступне не тільки для дітей, але й доступне для педагогів і для осіб з інвалідністю, для маломобільних груп населення, безпека і безперешкодність. Територія. Безпечний доступ до території та будівлі закладу маломобільних груп населення, легкість та безбар'єрність дають можливість концентруватися на бажаному результаті реорієнтації. Тобто ми знову ж таки робимо, і сьогодні з колегами говорили вже, мали розмову в контексті доступності тієї самої території. Ми говоримо знову ж таки на прикладі інклюзивно-ресурсного центру, але тут я говорю з вами про всю громаду, щоб це був системний характер, щоб це не було точковано там, і потім цей ансамбль не зливався в одну системну роботу. Ну, коли кожен заклад освіти, коли кожна кав'ярня, коли кожен адміністративний корпус міських будівель буде налаштований і доступний для всіх, оце і будемо ми говорити про те саме безпечне середовище. Захисне укриття, зрозуміло, що зараз наявність захисного укриття дає можливість провадити діяльність без відриву від експертно-діагностичних функцій, проведення комплексних оцінок, консультування батьків, законних представників, видачу довідок ЛКК і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміло, що наявність виключно захисного укриття не дає нам 100% можливості бути в безпеці, правда? Тому що, знову ж таки, ми мусимо створити таке середовище, яке б давало нам можливість почуватися безпечно, проводити нашу з вами діяльність, бо тут ми можемо зазначати вже, наприклад, ЄРЦ і надолужені освітні втрати, і якби, знову ж таки, ми виключно дотримувалися принципів без захисного укриття, не працюючи, не проводячи комплексні оцінки, то ми не виконували б свої функції, і від цього страждала ціла територіальна громада в контексті закладів освіти, в контексті батьків, в контексті осіб з особливими освітніми потребами, ну і, власне, ці функції не реалізувалися. Але я вже говорив про те, що звести дитину до захисного укриття, це не означає, що
дитина вже в безпеці. Тут ми говоримо про наших особливих дітей, про наших осіб з особливими освітніми потребами. Хто такий безпечний дорослий? Так? Тут ми знову ж таки говоримо про вмотивованого, розумного, компетентного, люблячого працівника, педагога, який має можливість не тільки мотивовано працювати заради когось там чи і себе, але й дбати про себе. Тобто тут я виокремив лише кілька аспектів, які, на моє глибоке переконання, дадуть можливість вільно, спокійно працювати і розумітися, чому ми тут. Да? Тобто, як кажуть, так, кожна справа з користю, інакше навіщо, кожна справа людям інакше навіщо. Так? Турбота про себе, турбота про себе та свій психологічний стан. Важко всім, і оця важкість, воно десь постійно проривається, і якщо ми не застосовуємо таке поняття, як ретрити, так, не використовуємо метод, ну, наприклад, метод Мюррей, так, по подоланню цієї стресових ситуацій, так, море жалю, чи море болю, точніше, наповнюється кожен раз, і ми десь прориваємо всю ці образи і всі свої стурбованості на інших, зрозуміло, що це не працює. Тому, звичайно, ми багато приділяємо можливості поспілкуватися одне з одним, це і участь у спільних мистецьких заходах, в творчих заходах для покращення емоційного та психологічного стану. Тобто це багато розмови, багато малюнків, багато арт-терапії. Вчора зустрічалися на творчому проєкті Єрце Лапрук, який я зараз також буду говорити в контексті нових знань, але говорили про казко-лялькотерапії як метод реабілітації комплексної естетичної знаннєвого виховання дітей з особливими освітніми потребами, але це і для нас важливо. Ми говоримо про нейрографіку, так, в контексті спокійного промалювання і намалювання того, що відбувається поруч з нами. Нові знання. Зрозуміло, що те, як ми вчили, і те, що ми знали на вчора, воно може бути вже не актуальне. Зараз раз по раз фахівці, психологи, власне, ті, хто дотичний до педагогічної еліти нашої юненької України, говорять про когнітивне спотворення знань. Тобто те, що ми, знову ж таки, повторюся, вивчили в університеті, не означає, що воно є достовірною інформацією, і ми можемо вільно ділитися з цією інформацією і вчити так само наших дітей. Тому зрозуміло, що і освіта громади, і заклад освіти, в якому є діти з особливими освітніми потребами, мусить побудувати себе і працювати в контексті підвищення фахової майстерності і lifelong learning, назвемо це так, те, чим ми зараз з вами, колеги, і займаємося. Тобто тут ми говоримо про участь, в нас є свій проект, ми його назвали ІРЦЕ Lab, тобто певна лабораторія, це підвищення фахової майстерності педагогічних працівників ІРЦЕ через залучення проактивних педагогів, новаторів, відомих громадських діячів, науковців, медичних працівників тощо, де ми говоримо не тільки про інклюзію, ми говоримо, як подолати неспокій і почати жити, так, ті питання, які турбують нас. Знову ж таки, перехід з одного виду діяльності на інший дає перевагу в першому, в основному діяльності, і та зустріч, ті нові знання, вони дають можливість бути резильєнтним, стресостійким, дають можливість ретриту побачити і відчути себе членом соціуму і впровадити всі ці важливі компоненти у контексті нашої життєвої прози. Так? Тому працювати і виконувати безпосередньо педагогічні завдання і при роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, в тому числі. Мотивація. Знову ж таки, чому ми це робимо? Так, я вже говорив про те, що, ну, знову ж таки, ми мусимо розумітися, що в умовах війни ми мусимо міцно тримати освітній фронт, долучатися до різних ініціатив і робити те, знову ж таки, як казав Григорій Савич Сковорода, робити те, до чого народжений, і досить з тебе. Тобто наша
Мотивація – це те, щоб ми були ефективними для когось і самоефективними, в тому числі і для себе. Тут ми говоримо бажання і вміння допомогти іншим. Буквально кілька хвилин тому закінчився чергове засідання батьківського клубу використання імерсивних технологій, як то і асистивних технологій, так і 3D-друки, доповнена реальність, так і використання естетотерапевтичних технологій, і арт-терапії, малювання, і музикотерапія, так, допомагають нам не тільки покращити психологічний комфорт, але і підтримати батьків, підтримати дітей в переддень свята. Я зараз говорю про великодні свята. Так, тут знову ж таки створення таких осередків, які мали можливість для нас, педагогів, знову ж таки повторюся, я безпечний дорослий, я вмотивована людина, я знаю, для чого я роблю, чому мій внесок у розбудову інклюзивності громади, він є важливий, і як я можу допомогти. Допомогти не тільки в контексті того, що я учитель української мови, заходжу на урок і надаю універсальну підтримку, а те, як мої знання набуті десь на вебінарі, на конференції можуть інтерпретуватися і, ну, як власне то кажуть, соціальна пандемія, так передана іншим і здобувачам освіти, і педагогічній команді, ті, яка працює, скажімо, в команді супроводу, так і тим самим батькам. Це наше бачення, це наше розуміння. Зрозуміло, що ви можете реорганізувати і ділитися досвідом з нами. Нам дуже буде приємно, як знову ж таки пам'ятаємо Бернарда Шоу, каже, якщо у вас є ідеї, в мене є ідея, якщо ми поділимося цими ідеями, то в нас буде з півсотні нових ідей, як реорієнтувати і куди нам рухатися. Тому що, ще раз повторюся, так як воно є, наразі воно то працює, так, але ми мусимо вийти на новий якісний рівень, щоб подолати, повторюся, освітні втрати, щоб створити безпечне середовище, в якому буде комфортно і компактно абсолютно всім. Далі ми говоримо про такий момент, ми говоримо про стійкість громади. В контексті стійкості громади ми говоримо знову ж таки про тих людей, які надають послуги дітям з особливими освітніми потребами. Ми мусимо плекати цю резилієнтність, як її долати. Багато про неї говорять. Деякі колеги говорять про те, що резилієнтність це вже таке. Знаєте, от ми вже побалакали, ми вже все знаємо. Але на що звертати особливу увагу і як нам підсилитися, ми не знаємо. Ну, от в контексті резилієнтності раджу прочитати книгу «Мистецтво долати найбільші виклики життя», так. Саутвік і Чарні у співавторстві. Я із цієї книги виділяю три компоненти, які допоможуть нам з вами бути резилієнтними в контексті моєї, я як директор інклюзивного ресурсного центру, ви як педагогічний працівник, чи асистент вчителя, чи вчитель фізики, чи власне вчитель української мови, чи ви мама, тато дитини з особливими освітніми потребами. Що нам потрібно на даному етапі, аби громада була стійкою і мала можливість розвиватися і бути інклюзивною. Це віра, це реалістичний оптимізм, це соціальна підтримка і когнітивна гнучкість. От, трішечки поговоримо про ці компоненти в контексті нас з вами, знову ж таки, як колег, які доєдналися, які знаходяться тут в нашій онлайн-віртуальній лабораторії. Так, отже, віра і або ж реалістичний оптимізм. Сильна віра у себе та надія на краще допомагають нам генерувати додаткові сили, щоб це краще наступило. Зрозуміло, що оптимізм чи позитивні емоції допомагають нам мати ширший фокус та більш ясне мислення, сповнене різних варіантів розв'язання проблем. Дуже важливо вірити в щось або в когось, правильно? Ну, от сьогодні в переддень Великодня, так, ми віримо в Всевишнього, ми знаємо, що він є і він допомагає Україні і українцям подолати ту загрозу, ту війну, ті пандемії і постійне зміни, які відбуваються з нами. Так? Тому важливо вірити так в когось або в щось і бути оптимістом в своїй діяльності, тобто для чого це я роблю.
Не просто як машина, яка просто приходить на роботу, відробляє свої якісь там години чи відчитує якісь уроки, предмети, а та людина, яка готова тут і зараз, і є резильєнтною частиночкою нашої великої територіальної громади. Так? Когнітивна гнучкість. Я 112 разів уже на всіх вебінарах сьогодні повторюся. Дуже класна книга Леонарда Млодінова є гнучкість. Гнучкість пластичне мислення в епоху змін, і ми говоримо про когнітивну нашу гнучкість. Суть не в тому, наскільки корисні наші способи долати стреси, а в тому, наскільки ми гнучкі в їхньому виборі та використанні відповідно до типу стресу. Чим ширшим буде наш арсенал способів допомогти собі, тим якіснішим та резильєнтнішим буде наше життя. Тобто, знову ж таки, ну, тут цитату я вже сьогодні будемо про неї говорити на сам кінець, але сьогодні на цьому етапі вам скажу, що змінивши долю одного вчителя, ми змінимо спосіб навчання дітей цілого покоління. Тобто тут ми говоримо про те, як вчителю знову ж таки бути гнучким, бути стресостійким, бути самоефективним лідером, який знає, чого він хоче, як досягти щастя, як досягти гармонії, як вірити і бути також прикладом для того покоління, яке навчається. Від цього, знову ж таки, ви пам'ятаєте, знаєте, що освіта найпотужніша зброя, якою ми можемо змінити світ, власне, тільки так ми можемо його змінити. Тому про когнітивну гнучкість ми говоримо саме так. Соціальна підтримка в контексті, знову ж таки, ми з вами соціальні люди, не хотілося вживати в контексті Саймон Сінек, так, справжні лідери їдять останніми, так, соціальна людина, соціальна істота. Позитивна соціальна підтримка відчувається як безпека та провокує вивільнення додаткового окситоцину. Окситоцин, так, знаємо, що це гормон щастя. І от коли ми з вами обіймаємося і обіймаємося на 10-12 секунд довше із людиною, яка вам подобається, то в наш організм вивільняється окситоцин, і ми стаємо щасливішими. Позитивна соціальна взаємодія підвищує нашу здатність долати стресові події та справлятися з травмами. Ера індивідуалізму вичерпала себе, тож єдиний шлях до стійкості громади – це зміцнення наших соціальних зв'язків. І інклюзивно-ресурсний центр націлений в нас. Є багато завдань, але одна з найважливіших – це комунікація і системний кваліфікований супровід. Ми часто раді зараз і виїздити в заклади освіти, і зустрічати гостей в нас, ділитися знанням, запалювати ним серця і відчувати свою приналежність. Оце в те, що віра в кращий, здоровий оптимізм, що ми вносимо свою лепту в розбудову і в безпеку, і стійкість громади. Ну і розуміння, що ти робиш ту справу не один і поруч, коли от ми говоримо про моторну мімікрію, то я намагаюся ділитися з нею вами раз по раз посміхаючись. Сподіваюся, що там на Львівщині, Сумщині, на Запоріжжі знову ж таки ви також посміхаєтеся мені у відповідь, і ми тримаємо з вами одну енергетичну когнітивну таку кулю, яка дає нам можливість вірити в краще. Так. Маю надію, що буде запис, так? Пані Ксенія, буде обов'язково запис всього, то обов'язково і матеріали отримуєте, і в записі подивитеся, і долучимося тим однозначно. Так, енергодар з вами. Пані Ксенія, спасибі, моя хороша, що ви з нами, і нам приємно, і мені приємно. Знову ж таки, от те, про що я говорю, знову ж таки, я намагаюся шукати не тільки соціальної підтримки, а розумітися, ділитися тими знаннями і підтримати одне одного тим, що ми маємо, і розуміємось. Отже, колеги, як то кажуть, знову ж таки, час і енергія невідновні, а він летить у нашому випадку дуже швидко. Отже, які перспективи? Зробивши оті кроки в контексті інклюзивності громади, збільшивши лексичний запас слів, вміння комунікувати з особами з особливими освітніми потребами, з особами з інвалідністю, людьми з інвалідністю, так, людина, ми всі люди. Я надіюся, що от ми сьогодні також згадували вже з колегами, асистентами, педагогів, згадували, що Любомир Гузар говорив в свій час святіший, що на світі так мало людей.
Надіюся, що найбільша концентрація це не тільки якийсь комплімент вам, але це співтовариство освітнього проєкту на урок, це багатовікова дружба і з тими людьми, які знають, що вони хочуть, і ті люди, які прагнуть успіху досягти і бути щасливими. Так от, які перспективи, якщо ми реорієнтуємо нашу громаду в контексті інклюзивності? Продовження навчання. Наша задача подолати освітні розриви і надолужити освітні трати в дітей з особливими освітніми потребами і не тільки, бо і в нас самих є оті самі освітні втрати, і ми зараз раз по раз шукаємо ці знання, бо вони дають нам можливість продовжити розвиватися і рухатися у правильному напрямку. Безпека дітей. Те, що ми говоримо про ту формулу, пам'ятаєте? Тобто безпечне середовище, безпечний дорослий, безпека дітей. Зараз наразі для того, щоб, ну, можливо, не буду так більш песимістично говорити, але для того, щоб вижити, ми мусимо зберегти наших дітей, бо і нам з вами і своє робити, але діти наші будуть відбудовувати і вести Україну на вищий щабель розвитку в своєму співжитті, так? Тобто, щоб наша гненька країна квітнула. Так от, мусимо забезпечити безпеку дітей через створення і підземних шкіл, які вже з'явилися, так, тобто бомбосховищі і ті, які дадуть можливість робити безперервне навчальний процес. Також дуже, ну це я говорю в далеко, можливо, зоркій перспективі в контексті шкіл, так, під землею і ті, які як захисне укриття. Я тут говорю, мабуть, і про те, що і продовження навчання і безпеку дітей в контексті і майбутніх літньо-оздоровчого періоду, де ми мусимо також продовжити те саме навчання, забезпечивши безпеку в контексті і корекційного навчання, і підсилення себе як педагогічної еліти в контексті вебінарів, семінарів, тренінгів, батьківських клубів і так далі, і так далі. Безбар'єрність. Знову ж таки, ми постійно чомусь шукаємо або шляхи виправдання собі, або ми говоримо, у нас постійно, або ми не на часі, або немає грошей. Безбар'єрність – це не тільки, знову ж таки, ми говоримо про фізичні об'єкти. Так, треба дуже багато робити, і ти не знаєш навіть, чи треба вкладати кошти, бо, не дай Боже, і прилетить, і вже те, що ти вклав, може бути непотрібний, тому що буде знищеним. Ми говоримо зараз про безбар'єрність нашу з вами, безбар'єрність спілкування і нормальної комунікації в контексті людськості і людяності, про ті самі про тіму, про яке я вже говорив з вами, тобто провести заходи, провести спілкування в командах супроводу, в закладі освіти, між класами, між школами, між садочками, залучивши туди кращих із кращих представників того суспільства і говорити також, долучаючись. Безбар'єрність – це не тільки фізичний простір, безбар'єрність – це в нас тут і в нас тут. Саме ефективність педагога. Зрозуміло, я мушу собі розумітися, що я є, хто я є і чого я прагну. Чим я можу реалізувати свій багатющий потенціал, чи просто виконувати, як, ну, вибачте, наслідки зомбі, приходити на роботу і квилити, що, ну, повітряна тривога, задати якісь завдання і відпустити дитину кудись там, чи в захисне укриття, чи взагалі додому. Чи можливо все ж таки посадити зерно якесь так і плекати надію на те, що це зерно проросте гарним лісом, так, яке я маю на увазі дітей наших, так, що якісь завдання, синхрон, асинхрон, дистанційка, адаптація, модифікація змісту навчальних предметів, використання адитивних імерсивних технологій, 3D-друк і так далі, що в різних приміщеннях, в різних ситуаціях дасть можливість, знову ж таки, звертаю на перший пункт, це продовжити навчання, тому що зараз це вкрай важливо.
Також про Мюррей згадав. Сьогодні вже ми про метод частково говорили. І так от вона говорила про те, що знання це дуже здорово, так, коли ти їх отримуєш, але знання і це перш за все відповідальність. Бо якщо ти отримав сьогодні, от під час на урок конференції, отримав нові знання, на тобі великий багаж відповідальності, тому що ти тепер вже знаєш, як потрібно діяти і що потрібно робити. І якщо ти цього не робиш, то знову ж таки ти безвідповідальна людина в контексті своєї самоефективності. Тому рухаємося, розвиваємося покроково. Бери, роби, не знаєш, що робити, роби крок вперед. Гнучкість – топ-навика, яка потрібна абсолютно всім і директорам, і педагогам, і батькам, і дітям. Війна показала, що невирішуваних питань абсолютно немає. Потрібно лише проявити толерантність. Я дуже часто, коли виникають конфлікти, задаю питання: ви хочете бути правим, чи ви хочете бути щасливим, чи щасливою? Дайте відповідь зараз собі на це питання, і ви зрозумієте в контексті гнучкості, в контексті того, що я вам говорю. Тому що ніхто не досконалий, всі помиляються, і причина цих помилок інколи не зрозуміла. Залишаємося на своєму місці і робимо те, до чого ми народжені. Соціальна підтримка, зрозуміло, ще раз повторюся, в умовах громади, в умовах нинішнього життя ми мусимо співіснувати разом, приймаючи наші всі різності в характеристиках, так, в характерах, використовуючи, ну, знову ж таки, давайте скажемо, та Раскін колись написав чи сказав, що навіть найслабший серед нас має якесь обдарування, нехай скромне, але унікальне, яке пригідно його використання, може обдарувати весь рід людський. Тобто ми відштовхуємося у соціальній цій підтримці, в соціальній взаємодії кращими рисами одне одного і розвиваємо тим самим і реорієнтуємо освіту громади. Тому оце в нас такі перспективи. Над цим мусимо працювати вже зараз для того, щоб досягти цілей якомога швидше. Тобто змінюйтесь швидше, аніж того потребують. Ну і власне, от я вже говорив про те, що ми з вами часто недооцінюємо і ставимо собі якісь певні перепони на шляху, визначивши неправильну кінцеву ціль. Піраміда Ділса, пам'ятаєте? Так от, притча про мулярів. На запитання до трьох мулярів, що ви робите, перший відповів: я кладу цеглу. Другий муляр сказав: я будую церкву. А третій сказав: я зводжу храм Господа. Найщасливіші ті, чиї вищі цілі в тій чи іншій мірі працюють на благо всього людства. Тобто ми з вами, шановні колеги, в цей момент, підвищивши фахову майстерність, зрозумівши на те, чому ми тут і що ми будемо з цим робити, ставимо не тільки амбітні цілі, а розбудовуємо знову ж таки, ну, можливо, храм Всевишнього саме тут. Тому три муляри роблять одну і ту саму роботу. Все залежить від того, на якому етапі, хто ви зараз, ким і яким муляром ви є наразі. Ну і власне, на сам кінець, так, наш час добігає кінця. Ставте запитання. Радо буду відповідати на них. Ну і власне те, що про що я й говорив. Змінивши життя одного вчителя, можна змінити спосіб навчання дітей цілого покоління. Нам дуже важливо зберегти себе і передати ті знання, які ми маємо, ті навики, мабуть, бо знання і вміння лежать у різних площинах. Можна дуже багато знати, але так нічого і не зробити наступним поколінням. Колеги, радо дам відповіді на всі питання, які вас турбують. Там часу не так багато залишилось, тому якщо навіть не знатиму відповіді, щось фантазую. Тому маю силу навчати, дуже радий буду поділитися ще певним досвідом. Тому приходьте на урок, тримаємося гурту, будь ласка. Можливо, колеги, в кого є які питання?
Так, ну поки чекаємо, можливо, в чаті з'явиться інформація. Тому знову ж таки говорю про те, що суть діяльності нашої як педагога, як співмешканця громади, виключно полягає в тому, щоб досягти цілей, розкритися, бути резилієнтним і бути стійкий до всіх викликів, які є наразі. Ну що, колеги, бачу, що у чаті немає питань до мене. Обіймаю всіх. Дякую за те, що ви робите, за те, що надихаєте, за те, що змінюєте, за те, що маєте силу навчати. Бережіть себе і України, тому що заміни не буде ні нам, ні нашій ненці України. Поки почуємося і побачимо.